Всіх вітаю. Я Руслан Кухарчук, і сьогодні відповіді мені даватиме Дмитро Савочка, український підприємець і голова благодійного фонду «Ми з Україною», або ще назва англійською «We stand with Ukraine». Дмитре Петровичу, вітаємо вас у студії і дякую, що зголосилися давати відповіді у програмі «Відповіді». Вітаю. Вітаю всіх. Якщо говорити про гуманітарну роботу, ми сьогодні, перше моє запитання відповідно в цьому полягає. Ти безпосередньо багато років займаєшся підприємницькою роботою до великої війни, до повномасштабного вторгнення. І благодійна гуманітарна діяльність також і до повномасштабного вторгнення була значною частиною вашої місії, вашого підприємництва. Про це ми в іншій програмі ще поговоримо. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, ви з командою і за вашу ініціативу безпосередньо створили благодійний фонд «We stand with Ukraine», «Ми з Україною». Чи можемо ми говорити, що сьогодні роль саме християнських благодійних фондів є особливо значною в подоланні гуманітарного лиха? Чи це нам лише здається тим, хто знаходиться в такій церковній інформаційній бульбашці? От яка твоя експертиза в цьому напрямку? Звичайно, з мого досвіду, саме християни і безпосередньо наш фонд, він прийняв дуже велику участь і, ну, я знаю, що дуже багато було допомоги саме через християн, особливо в перші дні. Зараз, можливо, це вже не в таких масштабах, но те, що я бачив і особисто приймаю участь в перших днях, ну, це було щось, тому що всі церкви були відкриті. Дуже багато церков з США дзвонили мені особисто, були дуже зацікавлені в цьому, багато допомоги, фінансів передавали особисто. Тому те, що я знаю і ту інформацію, яку я маю, то саме через християн було дуже багато допомоги. І не було, а і є зараз дуже багато допомоги. Ну, я думаю, що ми далі трошки покажемо інформацію, mm-hmm. У нас є відео, ми підготували. Там більш воно сформовано так. Але з мого досвіду християнство прийняло велику участь. І, на жаль, про це дуже мало говорять сьогодні. В принципі, в цій розмові моя мета і бажання є дійсно з'ясувати реальний стан речей і зрозуміти, спробувати об'єктивно проаналізувати про масштаби саме християнських гуманітарних благодійних організацій в подоланні гуманітарної кризи, яка виникла під час війни. Бо, звісно, є багато інших фондів, так званих світських фондів або міжнародних організацій, структур Організації Об'єднаних Націй тощо, які так чи інакше залучені, але от цікаво зрозуміти специфіку і фандрайзингу в цих організаціях, і потім доставки, і потім розподілу безпосередньо гуманітарної допомоги в Україні. Але я пропоную вже проанонсоване згаданою тобою відео зараз от і подивитися, воно допоможе нам для початку нашої бесіди трошки скласти таке загальне враження, і потім ми вже перейдемо до практичних запитань і відповідей. Отже, будь ласка, давайте подивимось коротке відео про роботу фонду «Ми з Україною». Благодійний фонд «We Stand With Ukraine» було засновано у зв'язку з початком повномасштабної війни в Україні. Мета – допомогти людям, а особливо незахищеним верствам населення, таким як діти, сироти, літні люди. «We Stand With Ukraine» займається гуманітарною допомогою. 40 тисяч тонн гуманітарної допомоги було розповсюджено за час існування фонду, а це 6 мільйонів людей отримали продукти, гігієну, одяг, взуття та побутові товари. І статистика з кожним днем зростає. Завдяки Convoy of Hope, що є нашим основним партнером, з часом з'явились окремі напрямки, в яких працює фонд. Роздача близько 2000 генераторів від компанії Champion, що допомагають в різних куточках України, де немає світла або знищена енергетична інфраструктура. Коробки турботи – власний проєкт, який включає в себе роздачу боксів з першою необхідною допомогою – від Convoy of Hope, такою як ліки, гігієна, їжа, одежа. За час війни було розповсюджено близько 20 тисяч коробок, а це 100 тисяч людей, що отримали вміст коробки. Більше 50 лікарень отримали медичну допомогу у виді обладнання різного виду складності і застосування. По всій Україні ми маємо 400 центрів розповсюдження допомоги. Але війна досі триває. І наш фонд не зупиняється ні на один день.
Україна потребує нашої допомоги. Нашої з вами допомоги. Ми продовжуємо бути плечем підтримки та стояти з народом України у надважкий час. Слава Богу! Слава Україні! Да, дякую за це відео. У мене вже відразу накопичилася значна кількість запитань конкретних, як безпосередньо розподіляється, як відбувається контроль за доставкою гуманітарної допомоги, який нагляд від держави він є чи немає, як підвищується довіра або зменшується довіра міжнародних донорів і партнерів, але про це пізніше. Але для початку я хотів би уточнити, який механізм безпосередньо, який принцип розподілу гуманітарної допомоги, який ви завозите в Україну. Тобто ви працюєте з церквами чи державними органами на містах, на місцях пріоритетно, чи, як то кажуть, БООС, обидва варіанти? Взагалі, моя ідея на початку була працювати саме через церкви, тому що коли я навіть почав зустрічатися з нашими основними партнерами, то я до них доніс свою ідею, що я хочу працювати безпосередньо через церкву. А вже церква на своєму місці, вона безпосередньо співпрацює із владою, із різними організаціями. І основна думка заключалася в тому, щоб піднімати в цей період авторитет церкви. Тому, коли ми вже заключили, скажімо, договори, не договори, а вже зрозуміли, що ми будемо співпрацювати з нашими партнерами, то я почав шукати контакти церков і працювати з тим, хто почав активно вже включатися в роботу і працювати. І друга моя ідея була працювати саме не тільки з одним, наприклад, союзом, а з різними союзами, з різними конфесіями, щоб безпосередньо піднімати авторитет церкви. Не авторитет Діми Савочки, не авторитет там ще чогось ім'я, а все-таки піднімати авторитет Божого Царства. Тому що я розумів, що пройде війна, і нам важливо дуже говорити про те, що церква безпосередньо прийняла велику участь все-таки в допомозі, і церква це була та, хто підставив своє плече от в тяжкий період. Вони не були в стороні, вони не тікали десь, не ховалися, а вони стояли разом з народом. Тому в більшості наша робота, вона все-таки йде через церкви. Сам процес відбувається так, що донори пересилають нам допомогу. Ми працюємо з партнерами в Україні, це в більшості церкви, хоча зараз трошки змінилося, я думаю, ми далі про це напрямок роботи трошки розповім більше. Але на початку 98% це були церкви, з якими ми співпрацювали. До великої війни, до повномасштабного вторгнення ти займався бізнесом, підприємництвом. Це основний пріоритет. Чому? Але зараз помітно, що тобі цікава саме ця робота гуманітарна і благодійна. Бо якби це було не цікаво, не було б такого масштабу. Воно завжди відчувається, коли це просто формально робиться, а коли, скажімо так, з серцем і з пристрастю. От звідки виникла оця пасіонарність, оця пристрасть саме до цієї роботи? Це тому, що ти українець, чи тому, що ти християнин, чи от якось просто склалися обставини? Яка мотивація? Насправді це непросте питання, але коли почалася війна, то в мене настільки загорілося серце. Я перші дні я був в ступорі. Думаю, як багато людей, моя дружина. Вийшло так, що за 3 дні я виїхав з України по роботі в Вільнюс. І коли дружина мені о 5 ранку позвонила і сказала, що вже нас бомблять, я не вірив в це, тому що я до останнього періоду і до останнього часу дружині навіть, по-моєму, 12 годин ночі казав, що я не вірю в цю всю інформацію, війни не буде. Але коли дружина о 5 ранку набрала і сказала, що нас бомблять, то перший, скажімо, час це був ступор, я не знав, що робити. Потім я прийняв рішення, що я роблю все, що я можу, все, що є в моїх силах. І буквально на наступний день я вже поїхав в Варшаву. Я безпосередньо сам включився у всі процеси, ми закупляли бронежилети, розвозили продукти, евакуювали людей. Я приїхав на кордон Польщі, зустрічав людей, ми там варили, пам'ятаю, плов, суп такий спеціальний.
І коли я бачив цю картину, як люди переходять з дітьми, як люди розгублені, жінки плачуть, знаєш, мене настільки це перейняло, що я зрозумів, що я буду робити все, що є в моїх силах. І я розумію чіткий принцип, що якщо ти щось рухаєш і починаєш це робити сам, місце в Біблії, якщо ти вірний в малому, да, то Бог тобі починає давати набагато більше, ти будеш вірний в більшому. І тому, коли я почав рухати ці всі моменти, до мене почали дзвонити з різних сторін. Я взагалі навіть не знав, хто це, що це. Кажу, Дім, привіт, це організація «Червоний Хрест». Ми чули, що ти там щось робиш, а я в соцмережах почав виставляти контакти, казав, що ми вас зустрінемо, ось такий телефон, такий. І сам їздив, і сам це робив. Вони кажуть, чи можете ви якось нам допомогти завести в Україну від Червоного Хреста? Я кажу, так, звичайно, кажу, я буду все робити. Хоча я насправді, я ніколи не мав в цьому досвіду, я не знаю, як це робиться, куди дзвонити. І вже коли мені почали дзвонити деякі організації, казали, що ми тобі перешлемо фінанси, то перше, що я зробив, я набрав свого юриста-лоєра з Вільнюса і кажу, слухай, якщо мені перешлють зараз фінанси, що буде? Він каже, ну перше, тобі заблокують рахунок, тому що тобі треба пояснити, що це за фінанси. Я кажу, то що треба робити? Він каже, дивись, зараз швидко створюємо фонд. Я кажу, яка назва? Він каже, не переживай, придумуємо, щось організуємо. І це, до речі, його ідея була назвати «We stand with Ukraine». По-литовськи звучить «Месу Україна», «Ми з Україною». Другими словами, «Ми стоїмо з Україною». Тому я не скажу, що я колись мріяв про те, що я буду допомагати. Я ніколи про це не думав. Просто коли вже виникла ця ситуація, коли я побачив це все, коли я побачив цих людей, я зрозумів, що я буду робити завжди те, що я можу, щоб якось допомогти, щоб якось стояти з народом. І вже я вірю в те, що Бог, бачачи моє бажання, він почав мені давати партнерів і допомогу з тих сторін, з яких я взагалі не очікував. Якщо ми говоримо, наприклад, про конвой, це наш найбільший сьогодні партнер, то ситуація з ним відбулася так, що я сижу в Варшаві, організовую всі процеси, купую всі бронежилети, купую цю тактичну обув, потім різні прилади. До мене дзвонить мій двоюрідний брат з США і каже, Діма, а ти де зараз знаходишся? Я кажу, зараз в Варшаві, роблю такі-то речі. Він каже, клас, Діма. Ми зараз з нашою церквою від Connect Church їдемо також в Варшаву, хочемо допомагати і веземо з собою потужну організацію конвою в Hope. Каже, якби ти там був на місці і зміг допомогти їм організувати всі процеси, каже, це було б дуже чудово. Кажу, друзі, я тут, я все, що треба, я зроблю безпосередньо, допоможу, чим зможу. І таким чином ми познайомились з конвой, вони приїхали на місце, познайомились, я їм розповів про себе, хто я, що я. Вони знали про мене від різних церков, навіть, наскільки я знаю, і до паночка зверталися, щоб він сказав свою думку, що він про мене думає. Тому отаким чином у нас, по суті, зав'язалося партнерство з Convoy of Hope. І це організація, яка дає найпотужнішу сьогодні допомогу і стоять з нами до цих пір. При тому, що ми знаємо, сьогодні багато організацій вже перестали допомагати. І недавня моя поїздка знову до них підтвердило те, що вони стоять з Україною і готові далі продовжити допомагати. Да, як зараз триває налагодження і підтримка стосунків з донорами, про це окремо зараз запитаю тебе. Хотів уточнити, ти на початку ще не працював з конвоєм і іншими міжнародними фондами, донорами. Кажеш, закуповували там бронежилети, інші речі або товари. Тобто спочатку за які рахунки, за які гроші це відбувалося? Спочатку це все були власні кошти. Я все, що міг, всі можливості, які були, я їх використовував. Ми закупляли продукти, купили там і транспорт для того, щоб була можливість якось розвозити. Підтягнув максимально команду сюди людей, які теж були розгублені, не знали, що робити, але в них було бажання якось допомагати в цей період. Десь не втікти за кордон, а все-таки в цей період знаходитись хоча б близько біля України на кордоні і робити все, що в їхніх можливостях. Тому, коли я почав бути активним в соцмережах, то люди, читаючи це, дзвонили і казали, Дім, якщо треба допомога, готові їхати. Я казав, давай, ребят, ми зараз робимо такі-то речі, відкриваємо зараз, беремо в оренду склад, верхаус,
і плануємо працювати от таким чином через церкви. Оце була початкова моя ідея, і в принципі отак от воно і почалося. Де зараз знаходиться, де на початку був основний логістичний хаб, де все накопичувалося, і де зараз це знаходиться? На початку ми відкрили хаб у Любліні, це Польща, місто Люблін. Це був великий хаб, я думаю, десь близько 50 фур ми могли там розташувати одночасно. Зараз ми переїхали в Україну близько Києва, десь 2 кілометри від Києва. Тобто процес такий, як правило, це закупівля вашими зусиллями товарів, чи все ж таки це надходження товарів зі Сполучених Штатів або з європейських країн, які ви розподіляєте? Тобто хто здійснює закупку? Партнерські фонди, донорські фонди чи безпосередньо ви? Це відбувається по-різному, але в більшості все-таки товар ми отримуємо або з США, або з Європи, який передає безпосередньо нам конвой of Hope. Ми це все допомагаємо їм розмитнювати, і вже ми безпосередньо на місці розповсюджуємо це по партнерах. Отакий процес відбувається. Конвой of Hope – це християнська організація, чи це, умовно кажучи, благодійний просто фонд, який себе не позиціонує як релігійний? Це християнські, я скажу, це глибоко віруючі люди, лідери церков, лідери різних служінь, бізнесмени, але це християнська організація. Великою мірою тут слід нам, мені здається, я від себе дозволю такий коментар, щоб звернути увагу на те, що благодійність і творіння добра – це, в принципі, частина ідентичності віруючої людини, християнина і церков. Так було в усі віки. З першого століття, з появи церкви. Тобто це піклування про нужденних, і не просто піклування про нужденних, а організація систематичних процесів. От ми можемо згадати навіть в дії святих апостолів, коли перших деяконів були призначені, перші деякони в церкві, вони були призначені саме з метою надання того, що ми зараз називаємо гуманітарною благодійною допомогою. Просто тоді не було такого поняття, як благодійні фонди, або щось там, логістика, хаби, таких слів не було. Але цікаво, що от перші ці деякони, які були призначені, потім один з них відомий Стефан, який став такою зіркою книги «Дії», вони були призначені для розподілу майна допомоги нужденним. І це великою мірою традиція християнства взагалі. Індивідуальна благодійність персональна, а також інституціалізована, тобто систематизована, де є конкретно налагоджені механізми, процеси. І це не просто зараз в Україні це стало ще раз актуально, і ще раз ми все це помітили, але дійсно це частина ДНК церкви, частина ДНК тіла Христового в світі, в принципі, і в Україні, зокрема. І те, що ти згадав зараз про Convoy of Hope, яка є організацією, яка керується глибоко віруючими людьми. Тобто саме їхні християнські переконання і християнська віра, і їхня, і вашої команди є таким ключовим мотивом для творіння добра і для служіння людям, особливо в ці складні часи, в яких опинилася Україна. Класичне запитання в контексті благодійної гуманітарної допомоги. Коли ваш фонд або будь-який інший фонд або люди творять добро, про це мають знати всі чи це треба приховувати? Всім відомі слова Христа, що коли права твоя рука робить щось, то нехай ліва не знає. І що ми робимо добро не перед людьми маємо робити, а перед Богом. Але сучасна благодійна діяльність, вона великою мірою залежить, в тому числі її успішність, ефективність, від публічного сповіщення. Бо це великою мірою мотивує інших людей долучатися до цієї діяльності. Як для себе ти, як християнин, який читає Біблію, Євангелія, і я не сумніваюся, що слова Христа для тебе також мають значення. Як для себе ти визначаєш оці правила поведінки в висвітленні цієї роботи, цієї діяльності? І що ти відповідаєш на такі репліки і запитання, що ліва рука не має знати, що робить права? Я тобі так скажу, що на початку у мене теж, можливо, була більш така думка, що нам не потрібно сильно піаритись, ми повинні все-таки виконувати це місце, яке ти кажеш, що ліва рука не знає, що робить права.
І ми більше це робили по-тихому. Але потім я чітко зрозумів, що пройде час, і багато хто потягне це одіяло на себе і будуть говорити, що це ми робили, де була церква і так далі. І тому я навіть моя задача була не піарити себе особисто, а говорити, що саме церква в цей період стояла з народом, що саме церкви приймали людей, церкви кормили людей. Вони безпосередньо евакуювали, робили багато такої роботи, яку в той період фактично мало хто робив. І також церкви з США також в цей період об'єдналися, і ми всі стояли разом. Я чітко зрозумів, що ми повинні про це говорити досить відкрито, ми не повинні мовчати, тому що в майбутньому про це мати знати і наші діти, і покоління, і невіруючі люди, які підтвердять це так дійсно, що християни стояли дійсно з нами в цей період. І мені здається, що навіть за цей час в багатьох людей змінилося відношення до протестантів. Тому що вони побачили, що протестанти в більшості, вони об'єдналися і почали працювати. Вони почали допомагати, вони відкрили свої церкви, які готові були приймати людей. Моя дружина безпосередньо, коли їхала, вона ночувала в двох приміщеннях церков, тому що вона не знала, де зупинитися. І знаєш, я тобі скажу, це мене настільки особисто зачепило, що вона просто не знала, де зупинитися. Це було у Львові. Вона приїхала до якоїсь церкви, позвонила і запитала, чи можу я вас переночувати, тому що я не знаю, де зупинитися. І вони її зустріли з радістю, кажуть, заходь, будь ласка, покормили, дали можливість переночувати. І знаєш, це ті моменти, коли ти в тяжкій ситуації, в тяжкий період, і ти відчуваєш, що тобі просто підставляють плече. Знаєш, це дуже сильно тебе розкриває і розполагає до цього. Yeah. І про це не можна мовчати. Тому я собі особисто прийняв рішення, що хто б там що не говорив, ми все-таки маємо говорити те, що є. Не брати на себе більше, не говорити про це менше, але говорити про те, ким ми являємося, що ми робимо, не перебільшуючи, знаєш. Тому що тут теж є крайності, що, знаєш, часто люди ганяються за цифрами, за якимсь популізмом, додають кучу інформації. То моя була позиція така, що ми говоримо тільки те, що ми робимо, не перебільшуючи, але не мовчимо. До речі, в тій самій Нагорній проповіді Христос пізніше сказав, нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі справи, прославляли Батька Небесного. Тобто, здається, тут Христос нібито розширює свою думку, що все ж таки нехай люди бачать ваші добрі справи. Але єдине, що він уточнює, що мотив цього має бути, щоб не вас прославляли, а прославляли Отця вашого Небесного. Тому особливо, коли ми говоримо про таку інституційну благодійність, не просто персональну, а прямо інституційну, коли організація, церква, то дійсно це має значення, щоб це було широко відомо. Я думаю, що це не є секрет, коли дуже часто такі світські або благодійні фонди створені при комерційних організаціях. Я десь навіть зустрічаю інформацію, що у них зі 100% бюджету десь 30-40 йде на благодійність, а 60-70 на висвітлення цієї благодійності, то тут в випадку християнських організацій все навпаки. Дійсно, там 90% або і більше зусиль йде безпосередньо на основну роботу, це на благодійність, і лише трошки на висвітлення, бо це великою мірою допомагає знати людям про роботу християнських церков, фондів і віруючих людей, а друге, це, я так розумію, мотивує інших людей, донорів і партнерів долучатися до цієї роботи, стати частиною цих процесів. Чи правильно я розумію, що зараз безпосередньо вам і вашому фонду, безпосередньо ваш досвід, можливо, також колег в цій галузі, стало складніше шукати ресурси, фонди, товари, продукти для України? Чи більш-менш нормально все і стабільно, як було на початку? Звісно, це правда. Тому що ми були найбільшим партнером Samaritan Spurs, сумки Самарян. Я думаю, що по програмі World Food Program, по якій вони працювали, ми десь покривали 70% допомоги від них по співпраці. Тобто це два основних партнера, Convoy of Hope і свого часу ще сумка Самарянина, да? Так. І вони працювали з нами до квітня місяця цього року. І ми бачимо зараз тенденції, що дуже активно знижується допомога.
І на це впливають абсолютно різні фактори. Один з них – це зараз наратив і інформація, яку розповсюджують. Ну, звісно, в цьому щось є, але я, коли особисто був зараз в США, то я це чув особисто, що у вас там багато корупції, у вас багато це все дерибанять і так далі. Я говорю, друзі, окей, я розумію, є таке, але це не означає, що не потрібно допомагати. І це не означає, що в народа стала менша потреба. В будь-якому випадку, навіть віруючі сенатори, яких я знаю, штат Мізурі, вони голосували проти допомоги Україні. Вау. І це все дуже активно впливає на те, що донори перестають допомагати. Вони кажуть, навіщо ми будемо це робити, якщо вони все розкрадають. І це все дуже активно використовує російська пропаганда. Ну, ми знаємо, що все-таки серед американців є багато росіян, які виїхали ще в ті часи, емігрантів. І особливо, я так скажу, що це в слов'янських церквах там дуже багато такого не потрібної інформації, я так скажу. Слухай, підтримують Україну. Для мене це було зовсім дивно, але навіть... знайомі люди, вони так, знаєш, 50 на 50 кажуть. Ну, більшості кажуть, що а чому ми повинні вам допомагати, якщо ви розкрадаєте? Все-таки ми повинні теж безпокоїтися про себе, про США, тому що в нас теж своїх проблем хватає. Ну, з якої такої радості ми будемо ще й вас витягувати? Тому що ми можемо, витягуючи вас, потопити і себе. І такий наратив, він зараз дуже популярний там. Я зрозумів, що якщо ми не будемо їздити, не будемо говорити, не будемо звучати громко, то, можливо, прийде час, там рік-два, і взагалі, знаєш, ну, я не знаю, що з цим буде. Тому моя задача була їхати безпосередньо, показувати, говорити, розповідати про церкви, говорити теж, да, що є в нас корупція, відкрито, але при цьому всьому церква стоїть, церква працює. Є все-таки деякі зміни. Я особисто знаю, можливо, пізніше ми будемо говорити і про бізнес, що все-таки позитив є. Не можна все спихувати на негатив і що говорити, що в нас все тільки погано. Слухай, ну я теж буваю періодично в Сполучених Штатах, можу підтвердити те, про що ти говориш. І я просто теж вражений цьому. Я, ну, в більшості випадків, ну принаймні в великій значній кількості таких випадків, це відверта брехня, коли говорять, що вас все розкладають. А щонайменше перебільшена інформація, а дуже часто просто брехлива інформація, яка не відповідає дійсності. І дійсно поодинокі казуси, які дійсно можуть трапляти, особливо коли ми говоримо про християнські благодійні фонди. Я от навіть чітко пам'ятаю випадок у вашій історії. Я пам'ятаю, десь рік чи півтора тому ви навіть робили сповіщення десь у себе, що ви десь виявили одну людину або якогось партнера, і ви виявили нібито ваш товар, який переданий десь в продажу, і ви відразу про це заявили в поліцію. Тобто це миттєва реакція, це, по-перше, це дуже рідкі випадки, там ви один, можливо, чи два виявили, і то відразу ви про це заявили і максимально це просікаєте. Але на Заході оця така проросійська пропаганда, вона роздмухує це до якогось катастрофічного масштабу. Мені здається, що в деяких випадках їм треба тут у нас ще вчитися з тим, як ми боремося з корупцією або просто нечесністю. Да? Все ж таки корупція – це про державні органи, про приватні благодійні фонди – це питання лише чесності і нечесності. Тут навіть слово «корупція» недоречно. Тому ваш приклад це показує, що ті поодинокі випадки дуже різко пресікалися відразу. Так, був випадок, коли ми на OLX побачили ті речі, які ми роздавали різним партнерам. Виходить так, що через Convoy of Hope з нами працюють дуже потужні організації, компанії, такі як Carhartt, потім Champion, це, ну, вони безпосередньо в більшості віддають нам генератори і різну техніку. Потім є навіть Victoria's Secret з нами співпрацювала і до сих пір багато таких досить відомих брендів. І що цікаво, що речі передавали нові. І ми десь переживали, навіть коли ми проходили кордони, нам задавали питання, друзі, де ви взяли нову одежу для допомоги? Чи немає тут якоїсь корупційної складової? І ми постійно пояснювали, що це в нас такий партнер, тому що конвой, він саме цим і відрізняється, що він завжди в основному дає нові речі, і часто це досить класні речі, брендові.
І коли ми побачили це на OLX, то ми почали самі перевіряти, дзвонити цій людині, виясняти. Потім перше, що я зробив, я повідомив про це конвой, показав їм всю інформацію і кажу, що я буду подавати цю інформацію в поліцію, щоб ви просто були в курсі, бо моя задача – робити все відкрито. Навіть якщо це, скажімо, отакий випадок, я все одно буду про це говорити з вами відкрито. І їм це дуже сподобалось. Вони кажуть, що ми таке вперше зустрічаємо, що з нами наскільки відкриті. Ми зробили заяву в поліцію, зробили все, що від нас можливе. На жаль, воно не пішло далі. Я знаю, наскільки, що вони просто приїхали, вияснили, що цей парень теж десь скуповував цю одежу. Не знайшли ми, хто це робив, який з партнерів, на жаль. Але ми від себе зробили все, що ми могли. Повідомили конвой, повідомили органи. Для того, щоб навіть коли б до нас прийшли, ми сказали, що ми спрацювали трошки наперед. Є такий момент. І те, що ти, до речі, сказав, це правда. Я до тих пір, поки не поїхав в США, я не розумів, наскільки це серйозно, цей наратив, який зараз роздмухується. Дійсно, воно є. Ми це ж знаємо, живемо в ми є всередині України і розуміємо всі процеси, але те, що я чую там, я розумію, що воно набагато більше перебільшене. Yeah. І це все настільки класно вони використовують, що навіть віруючі люди в церквах, вони вірять цьому. І вони кажуть, не буду я допомагати, давати свої кровні гроші для того, щоб хтось їх там розкрадав. І я скажу так, важливо нам звучати там і доносити реальну, правдиву інформацію. Не говорити, що цього нема. Казати, люди, є отаке, але дивіться, отут, отут і тут це набагато більше перебільшено це все. Да, це тому я бачу, ти нещодавно був у Сполучених Штатах, безпосередньо також цією темою займався, і цей голос підносив, і я думаю, що, можливо, нас також буде дивитися і десь за кордоном, в європейських країнах, в Сполучених Штатах. Тут слід задекларувати, що християнські фонди, організації в абсолютній більшості, абсолютно відкриті. І ви можете приїхати, переглянути, подивитися. Якщо не хочете передавати комусь, хочеться сказати, будь ласка, самі приїжджайте зі своїми ресурсами, зі своїми грошима, з товарами і безпосередньо працюєте. Тобто ніхто ж нікому не забороняє. Але рівень горя, рівень біди, рівень катастрофи, який тут в Україні, в тому числі зараз, він не знизився в порівнянні з 22-м роком. Просто, можливо, шок вже пройшов, там шок або нерозуміння, що робити. Але рівень горя, потреби, катастрофи, він залишається актуальним і донині. І ми не можемо на це закривати очі. І притча про милосердного самарянина, вона не може давати нам спокою. І нам тут в Україні, і нашим братам і сестрам там за кордоном. Якщо говорити про благодійність як явище, ми можемо спостерігати, що дуже багато в цій галузі задіяні люди, які є багатими і заможніми. І іноді таке складається враження, що чим заможніший голова благодійного фонду, я говорю зараз не лише про релігійні, про світські благодійні фонди, тим більш ефективний він в фандрайзингу, тобто в збиранні коштів на роботу цього благодійного фонду. Хоча, здавалося б, у будь-якої заможної людини є достатній власний ресурс для якоїсь благодійної діяльності. В чому особливість цього нюансу? Що у донорів більше довіри до людей, підприємців заможних, щоб допомагати на їхні фонди, чи вони просто більш ефективні в своїй комунікації і в фандрайзинговій стратегії? Бачиш, мені важко тут сказати, які саме критерії у донорів, тому що в моєму випадку це трапилось, я не можу сказати випадково, але до мене це прийшло, скажімо, звідки я не очікував. Я просто рухався сам, і я впевнений, що Бог дав мені ці можливості, розуміючи моє серце і моє бажання. Коли приїхав конвой, то я сказав, друзі, і задали чітке запитання, чи готовий ти нам побудувати структуру і, по суті, бути нашими дверями в Україну. Тому що ми чули, що тут є багато корупції, багато всього. Вони набули всі справки про мене. Я кажу, звичайно, друзі, я готовий бути, по суті, вашими руками в Україні. І моя задача зробити для вас абсолютно відкриту, прозору звітність, щоб ви бачили все. Якщо ви щось бачите, якщо вам щось не подобається, кажіть зразу відверто, ми будемо дуже швидко реагувати на це все.
Я просто сам з бізнесу, і я розумію, що таке системність, що таке структура, що таке звітність, наскільки це важливо. До речі, коли почалася війна, то відбувався настільки хаос, що багато людей на це не звертало увагу і казали, що ну, нам не так важливо давати звіти, бо в нас не просять. Я казав ще тоді, друзі, навіть якщо вас не просять, звітуйтеся, бо потім пройде час, вас все одно спитають. І тому моя задача була на самому початку робити все дуже чітко, прозоро, щоб, в принципі, всю інформацію надати в будь-який час від самого початку війни. Тому я скажу так, що в моєму випадку мені тяжко судити, чи вони дивились на те, що я підприємець чи ні. Я думаю, ні, тому що вони абсолютно не знали мене. Вони отримали рекомендацію від різних людей, від моїх родичів, від церкви Connect Church. І зараз чим нам удобно? Тим, що навіть якщо в них зараз, наприклад, в конвої нема можливості фінансувати наш склад працівників, ми це самі закриваємо. Ми шукаємо в Україні. До речі, один з нас, з наших зараз основних не донорів, а партнерів в Україні, це Нова Пошта, яка теж дуже активно нам допомагає логістикою. Причому закривають, мабуть, десь до 7-8 фур в місяць, і плюс ми використовуємо також Нову Пошту, передаємо через пошту. Закривають, мається на увазі, безкоштовно чи просто зі знижкою цю послугу? Безкоштовно. Ми напрацьовуємо бонуси, заробляємо бонуси, а фури вони повністю оплачують самі. Ну, для мене це теж дивно. І також ми з ними будуємо зараз відносини, ми показуємо прозоро, куди ми заводимо. І коли ми їм сказали, що ми працюємо все одно через церкви, вони дуже, дуже нормально до цього віднеслись. Кажуть, для нас немає проблем. Наша задача, щоб воно просто попадало в ціль і попадало до потрібних людей, до кінцевого споживача. Тому я думаю так, що не можна однозначно сказати, що партнери з США чи донори вибирають саме якісь там підприємців. Я думаю, що це більше, скажімо так, випадково, ситуаційно відбувається. Хоча тут можна частково пояснити, що підприємець або людина бізнесу, ну, ми можемо задати там, Білл Гейтс, можливо, не найпрекрасніший приклад, враховуючи його репутацію, але ми знаємо, що там мільярдери світу жертвують Біллу Гейтсу гроші, щоб він займався благодійністю. Це при тому, що Білл Гейтс свого часу був найзаможнішою людиною світу. Це питання, мабуть, в тому, що підприємці, вони мають певну структуру свого мозку, інтелекту і, відповідно, здатність налагодити процеси. То також це має значення, враховуючи, якщо в бізнесі вдалося, значить і в серйозній великій благодійній роботі також вдасться. І також, що це та людина, у якої немає якоїсь нездорової тяги до чужих грошей, бо у нього і свої є. Тому тут винятково всі ці гроші будуть використовуватися для нужд безпосередньо благодійної діяльності. Мені іноді з'являлася така інформація, що деякі навіть світські фонди, там не християнські благодійні організації, в Україні на містах віддавали перевагу роботі з церквами. Навіть нібито ООНівські деякі благодійні проекти саме церквам довіряли. Ти з таким стикався чи ні? От, що церкви непогану репутацію мають в розподілі навіть не церковної благодійної допомоги в Україні? Ну, від Samaritan's Purse ми ж працювали через Samaritan's Purse з ООН. І ми безпосередньо через нас розповсюдилися, я не буду говорити зараз в тонажі, щоб не перебільшити, але це дуже велика кількість допомоги. І ми теж доносили до них інформацію, що ми працюємо через церкви. Бачиш, в ООН дуже налагоджена структура, звітність і так далі. І вони постійно приїжджали з перевірками, дивилися на місцях, як це працює. Тому і там формувалося в них оце розуміння, що все-таки церквам можна довіряти. Бо, звісно, так само, як і в Україні, в церков є теж свої якісь певні проблеми, певні нюанси, ми це знаємо. Але все одно, в більшості церквам довіряє сьогодні найбільше, я думаю. От, особливо ці організації і так далі. Тому що церкви себе в цей період, з мого досвіду, вони дуже добре зарекомендували. Вони були активними. Можливо, зараз трошки це вже активність спадає, тому що люди реально втомлюються, люди втомилися. Це помітно. Але особливо, якщо ми говоримо про початок і десь, ну, давай так говорити, на протязі рік-півтора, ну, це було
дуже помітно. Дуже помітно. І я особисто скажу, що як для мене церкви завоювали дуже велику довіру в держави. Це в контексті цього запитання загальновідомий факт, що церкви, багато християнських організацій, церково не працювали з нецерковними благодійними структурами, в тому числі Організації Об'єднаних Націй або Червоного Хреста тощо. І я знаю, що іноді такі організації висували умови, що їхня благодійна допомога не може роздаватися в рамках недільних церковних богослужінь, а винятково в робочий час, і не використовуватися для цілей благовістя або навернення людей до християнської віри. Як ти ставишся до цієї умови? Перше. І друге, відповідно, а у вас була якась зворотня умова, що навпаки стимулювати, щоб це відбувалося в межах євангелізаційної роботи, в межах церковних богослужінь? Яку політику ви напрацювали в цих питаннях? Дивись, з нашого досвіду в нас є два потужних партнера, це Конвой і Samaritan Spurs. І якщо ми говоримо про Конвой, то вони тільки нас благословляли на це. Вони казали, друзі, те, що ви робите через церкви, нам це подобається, ми вас підтримуємо, ми разом з вами, ми за цю ідею. Якщо ми говоримо про Samaritan Spurs, то ми були залежні від World Food Program, від ООН. Тому що на початку, коли ООН спостерігали за ситуацією, вони досить лояльно відносились. Потім вони сказали, друзі, дивіться, ви можете роздавати, але, будь ласка, не євангелізуйте, не пропагуйте це все. І десь в цьому періоді у нас з ними відбувалися дискусії. Ми їм говорили так, що дивіться, ми не робимо це за гроші, ми не робимо на цьому якісь заробітки, бізнес. Ми робимо це як наше служіння. Тому якщо ви не даєте нам можливість цим служити, то ви забираєте у нас, в принципі, все основне і бажання. Мотивацію. І нам немає сенсу, не буде сенсу цього робити. Тому якщо ви заберете у нас цю можливість, ми просто перестанемо з вами співпрацювати. І Samaritan's Purse теж дуже нам допомагали в цьому. Тому що це теж християнська організація, яка також доносила важливість цього. Тому десь ми з ними говорили про це постійно, ми десь відстоювали свої позиції, вони кажуть тоді, окей, добре, нема питань, але, будь ласка, не робіть це, скажімо, з умовою, що ми вам дамо тільки тоді, коли ви там прийдете на служіння або ще щось. Роздайте, дайте рекламу, і люди хай самі вибирають, чи прийдуть вони на служіння, або, наприклад, роздайте, а потім робіть служіння. Щоб не було так, що ви зробили служіння, а потім тільки роздаєте. І десь нам, в цій ситуації нам прийшлось погоджуватись. І в якійсь мірі я і згодний з тим, що якщо люди дійсно, ти їх заставляєш, це неправильно. Краще все-таки, щоб людина проявляла бажання, отримавши це все, прийшла добровільно, послухала і вже сама робила добровільний вибір. Тому що Бог, він завжди за вільний вибір. Він дає нам свободу. І я думаю, що нам треба брати з цього приклад і так само рухатись. Тому я думаю, що при всіх умовах десь ми відстоювали свої інтереси, ми з тим безпосередньо зіткнулися, але десь відстоюючи свої інтереси, ми дійшли до такого консенсусу, що все одно ми робили те, що нам потрібно. Як стосунки зараз з українськими органами державної влади, я там прямо скажу, там Офіс Президента, уряд або місцеві адміністрації, обласні військові, чи є якась взаємодія, діалог, чи це абсолютно паралельні прямі, які не перетинаються? Звісно, в нас є діалог. В свій час навіть президент нагородив нас нагородою «Золоте серце» за активну участь. Ми також відкрито говорили про те, що ми працюємо через церкви, і що цікаво, що вони до цього абсолютно нормально, адекватно відносились. Вони кажуть, робіть це, аби ви тільки допомагали. Тому десь ми не співпрацювали з ними через їхні якісь організації, через їхніх людей. В більшості це все одно відбувалося через церкви. Але якщо був випадок, що вони казали, що потрібно дати на такий-то медичний заклад, на такий-то дитячий центр, ми завжди прислухалися і теж приймали в цьому участь. Тому я скажу так, що у нас не було такої плітної співпраці, але вони знають про нас, вони знали від самого початку, вони знають про об'єми, які ми розповсюджуємо, але при цьому всьому вони нам дають свободу.
Кажуть, якщо у вас така ідея, якщо ваші партнери все-таки тримаються ідеї працювати через церкву, будь ласка. Тому, ну, я думаю, що держава в цьому досить сприяє нам. На завершення, як довго ти плануєш займатися гуманітарною благодійною роботою? Як тобі здається, це ситуативне покликання на цей час, чи воно може перетворитися на щось більш довготривале, навіть після завершення війни, перемоги, хоча, звісно, тут про якісь терміни говорити ми зараз не можемо, на жаль. Я скажу так, що на початку в мене були плани, ну, максимум місяць цьому попрацювати і все. Потім десь ми з командою зібралися і почали все-таки між собою роздумувати і говорити, друзі, ну давайте якийсь хоч термін поставимо, щоб ми розуміли, що ми себе посвячуємо на такий-то період. І потім ми посвятили себе на 3 місяці. Сьогодні вже більше 2 років, і ти знаєш, я не можу відповісти на це питання, тому що я бачу, що воно продовжується, воно рухається, і в мене все одно серце болить за наш народ, і знаєш, коли я бачу, скільки все-таки сьогодні сімей залишається без чоловіків, скільки сьогодні каліг, інвалідів, то я скажу, що в мене завжди є бажання допомагати. І скільки я зможу, стільки я буду в цьому стояти. У мене, до речі, наступна є думка зробити такий реабілітаційний центр для відновлення кінцівок, потім щелепно-хірургічна частина. Десь отакі думки в мене зараз крутяться, і я вже починаю в цьому активно рухатись. Можливо, це буде наш наступний крок все-таки, щоб, я так кажу, працювати в 3 напрямках – дух, душа і тіло. Перше, це фізично надавати допомогу, тому що коли люди приходили до Ісуса, він в першу чергу їм рішав їхні такі звичайні потреби, а потім він вже давав їм духовну їжу. Тому в мене така теж ідея, що на початку ми все-таки повинні людям вирішити їхню нагальну потребу, те, що їм зараз конкретно в цей період болить, потім було б добре працювати комплексно, щоб надавати їм психологічну допомогу, підключати в цьому фахівців, які будуть працювати з ними. Тому що багато людей зараз, ну, настільки психологічно поламані, що я розумію, що це дуже важливо зараз. І третє – це працювати, давати духовну їжу. Говорити про те, що дійсно Бог для них зробив, те, що ми віруючі люди. Тому десь таке бажання в мене мати такий комплексний підхід. І фізично давати допомогу, і практично вирішувати всі психологічно, і духовно десь працювати. Скільки зараз в твоєму робочому графіку часу займає бізнес і підприємництво? Ти займаєшся будівництвом в Україні і в Литві, і благодійна робота, і безпосередня діяльність фонду. Годин в дні або днів на тиждень? Як ти розподіляєш? Як воно виходить? Ну, так тяжко сказати, якщо по дням, по годинам, але я думаю, десь 50 на 50. Половина. Дати по часу, 50, я думаю, мінімум відсотків займає фонд. І все, що стосується цього напрямку. Дякую дуже, Дмитре, за вашу роботу, за служіння, за все, що робите для України, українських сімей, всій вашій команді. Бажаємо Боже благословення. Дякую за участь в цій програмі, відповіді, які ви надавали. Дякую, Руслане. З нами Дмитро Савочка, підприємець український і також засновник і голова благодійного фонду «Ми з Україною», «We stand with Ukraine». Будемо продовжувати робити добро так, як ми можемо і там, де ми можемо. Це велике і значне покликання віруючих людей, християн, тим більше в цей час, який ми проживаємо. Я Руслан Кухарчук, це програма «Відповіді». Дякую, що дивились. Побачимось.